У рамках реалізації проєкту «Людський вимір» у Виноградові відбувся зимовий арт-івент «Ми єдині». Творча спільнота Виноградівської громади навесні розпочала міжнародну співпрацю, у рамках якої було оновлено звукопідсилювальну апаратуру в міському будинку культури. Сьогодні ми підбиваємо підсумки у рамках проєкту «Людський вимір». У нас у Виноградівській міській раді, перш за все, хочу подякувати нашим партнерам, це міжнародні організації міграції, саме за їх ініціативу, за їх підтримку. Виноградівська громада має кілька будинків культури, але найбільше заходів, найбільше масових заходів ми проводимо саме тут, у нас. Підтримка міжнародних організацій важлива, адже завдяки партнерам є чимало перспектив для покращення надання послуг у сфері культури. У цей нелегкий і бюджетний рік, і під час війни досить важко віднайти кошти на зарплати медиків, закладів культури, а на звукопідсилювальну апаратуру чи взагалі на підтримку закладів освіти досить важко знайти кошти. І тому дуже дякуємо нашим партнерам, що маємо можливість сьогодні придбати якісну апаратуру. Цей проєкт не про техніку, а про можливості для всіх, хто любить творчість, каже Олеся Данилець. Діти Виноградівської громади заслуговують на те, щоб, незважаючи ні на які виклики, вони мали можливість творити і розвиватися. І сьогодні на сцені будуть представлені більшість колективів, як приватних студій, так і колективів, які працюють при Виноградівському міському будинку культури, так і індивідуальних виконавців, які люблять займатися творчістю, які люблять музику, і, власне, цей проєкт відкриває для них нові можливості. У рамках програми учасники пройшли навчання з грантової діяльності. Також розпочалися навчання щодо збору та аналізу даних. Тобто діяльність цього проєкту спрямована на те, щоб ми могли ефективно збирати ті дані, робити опитування і на основі цього вже провадити подальшу нашу діяльність і писати подальші наші проєкти. У концерті брали участь індивідуальні виконавці та творчі колективи Виноградівської громади. Тепер молодь Виноградівщини матиме ще більше можливостей для розвитку своїх творчих здібностей та потенціалу. Під час війни всі кошти, якщо вони є, вони йдуть на війну. Тому завдяки таким проєктам ми можемо покращувати будь-що, адже є різноманітні проєкти, не тільки по обладнанню, але якщо говорити про цей проєкт, зокрема, відтепер ми зможемо якісно проводити заходи, різноманітні заходи. Кожен проведений творчий вечір, концерт чи виставка – це наш внесок у перемогу. І не лише у вигляді благодійних внесків, а в тому, що наші діти починають слухати українську музику, дивитися українські фільми, співати українських пісень.